Подружжя Волохових відкрили кав'ярню у лютому 2022 року. Кав'ярню з чоловіком ми відкрили в такий період і хотіли якось об'єднати, скажімо, людей, щоб до нас могли приходити, спілкуватися, щоб обмінюватися, так сказати, думками, щоб люди відчували себе тут комфортно, затишно. Перш за все, відчували себе як вдома. Андрій каже, щодня стикаються з новими труднощами. Зараз це відключення світла. Нам стає дуже важко працювати, тому що у нас багато обладнання, зокрема морозильна камера, там зберігається багато продукції, і ми завжди переживаємо за те, що вона зіпсується. Аби працювати під час відключень, придбали генератор. Але Олена каже, є і мінуси його використання. Витрати на електроенергію на 400% збільшуються на генератор. Сам генератор коштує десь приблизно 37 тисяч. Ми купували такий генератор собі, взяли у розстрочку, тому що одразу таку суму виплатити для маленького підприємства – це просто нереально. Олена говорить, хвилюється, щоб не довелося закривати кав'ярню. Страхи є великі з приводу наближення холодів, скажімо так, тому що, нам розповідають, що буде ще гірша ситуація з електроенергією. Але навіть на даний момент кав'ярня на сьогоднішній день працює із 11 робочих годин, 6 годин на генераторі. Жінка каже, постійно думають, як зменшити витрати. Ми вже, наприклад, задумуємося над тим, чи потрібно нам працювати повну робочу зміну 11 годин. Кілька годин роботи на звичайній електроенергії у нас буде близько 20 гривень коштувати, а робота на генераторі буде коштувати десь 100 гривень. Тобто можна з легкістю порахувати, яка буде різниця у вартості за електроенергію. За словами Олени, потужності генератора не вистачає, щоб забезпечити повноцінну роботу закладу. У нас грилі, оборотний гриль ми вже вимикаємо, тому що це додаткове навантаження. Ми працюємо з прижимним грилем, там ми смажимо, наприклад, і сосиски, і булочки. Але у нас є велика кавова машина професійна, яка бере близько 5 кВт. І тому, коли вони, плюс ще є освітлення, таке морозильна камера, і коли все це працює в один момент, вже починає вибивати генератор і не тягне просто всю цю потужність. Анастасія працює у кав'ярні майже рік. Каже, відключення світла уповільнюють її роботу. Генератор не тягне два прилади одночасно. І робимо по черзі, деякі розуміють люди, деякі не розуміють, але намагаємось, щоб працювало для людей, щоб вони змогли випити смачної кави, перекусити смачно. Економіст Олексій Мірошніченко говорить, відсутність світла негативно впливає на розвиток та прибуток малого бізнесу. Підприємець, який відключає, у якого відключають світло, якщо це об'єкт, який пов'язаний, наприклад, не з одягом, не з якимось технікою, яку може просто стояти побутовою, наприклад, з продуктами харчування, то їх же треба зберігати, і це вкладені гроші. Відповідно, тому треба вкладати гроші в генератори, треба їх заправляти, треба це ризики, те, що викликається з пожежної небезпеки. Тобто це все додаткові навантаження на бізнес. За словами Мірошніченка, занепад малого бізнесу негативно впливає і на економіку держави. Менше податків, менше людей, які отримують зарплату, менше загальна купівельна спроможність. Тому кожен працюючий бізнес, який може виживати в цих умовах, він докладає своїх зусиль для відновлення чи стабілізації економіки нашої. Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.